Комфортний мікроклімат у кімнатах увесь рік. У спеціалізованому навчально-виховному комплексі номер 10 сприятимуть цьому 92 новеньких вікна. Їх цього року встановили за кошти міського бюджету. З'явилися у навчально-виховному комплексі не лише віконні конструкції, а й 4 прольоти, один балконний блок. До цього заклад мав 70 енергозберігаючих вікон, від яких цієї зими вже отримали помітний ефект. Діти можуть спокійно бути босоніж, спокійно відчувати себе, приймати повітряні ванни. Тобто температура підвисилася на 4-5 градусів у самих кімнатах, де вставлені вікна, ці пластикові вікна. Такий ефект від сучасних вікон, запевняє депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський, у новому опалювальному сезоні відчують усі без винятку дошкільні навчальні заклади нашого міста. Два роки тому, коли я презентував свою передвиборчу програму і програму нашої команди, згідно якої ми казали, що за два роки ми маємо замінити усіх дитячих садках нашого міста, їх майже 50, встановити сучасні вікна, щоб були комфортні умови для наших дітей. І от я зараз вам можу сказати відповідально, що до 1 вересня цього року в місті Полтави не залишиться дитячого садка, в якому не замінені вікна. 100% дитячі садки, навіть в кладовках, в туалетних кімнатах повністю будуть виконані роботи. А це вже ДНЗ номер 58. Діти займаються з вихователями, а дорослі підбивають підсумки проведених робіт із заміни віконних конструкцій. Загалом вікон 147, замінили в цьому році 124, тому що в тому році почали вже заміни. Тому на зараз, на цей час, всі вікна замінені між сучасні пластикові вікна, які комфортні, затишні і естетичні. Нарікань на робітників, які займаються встановленням вікон, у садочку не мають. Заміну цих конструкцій, кажуть у міській раді, проводили місцеві підрядні організації. Таким чином фінансують ці роботи, ми виконуємо роботи для дітей, а з іншого і створюємо робочі місця, тому що тут працюють наші будівельники. І обов'язково цю комплексну програму ми маємо продовжувати з енергозбереження, тому що ми бачимо, що з кожним роком, на жаль, газ дорожчає, комунальні послуги всі дорожчують. Андрій Матковський говорить, щойно у Полтаві закінчать роботи із вікнами, одразу розпочнуть замінювати старі дитячі майданчики на території дошкільних навчальних закладів.